одна ж яма. Сама. І чую крики. І всі заглядають в ту яму. Кажу, ну як це відкрита яма, що вони там робили, непонятно. Валентина Цибулько мешкає у будинку, біля якого стався нещасний випадок. Каже, почула шум, вийшла на балкон. Я думала, що якось думала, може, яка собака провалилась. Пані Валентина з балкону бачила, як чоловіка діставали з каналізації. Він був непритомний. МЧС кричать, визивайте скорую. Ну, місні якось розтерялись, бігають. А тоді вже МЧС приїхала, то вони швидко. Ну, що побачили, що витягують людину. Сергій бачив, як приїхала швидка і забрала робочих до лікарні. 61-річному місцевому допомогти не змогли. Лікарі скорої оприділили, що він вже навіть не відвозили його нікуди. Тут він і був. Тут вони пробували щось робити, ну, сказали, що все. Тих вони ще реанімірували, щось там я бачив. Кисневу маску надівали і все. Ну, тих забрали. Тобто, наскільки я мені відомо, то ці ще двоє хлопців десь в реанімації. Речниця обласної служби з надзвичайних ситуацій Світлана Рибалко повідомила. Двоє комунальників чистили каналізаційний колектор. Кришка люку була відкрита. У чоловіків запаморочилось у голові. Ті покликали на допомогу. Рятувати комунальників прибіг місцевий. Свідки сказали, що цей чоловік побіг на допомогу тим, що втратили свідомість, але впав до колектору. Загинув на місці події відразу. Постраждалих госпіталізовано до Полтавської центральної районної лікарні. Станом на 20:00 чоловіки перебували у реанімації, повідомили у реанімаційному відділенні районної лікарні. Приблизно 10:50. В реанімації звичайно людина довга. Ірина Дава, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.